Виталий реально идет, да, то почем? Ага, идет. Статура так прям. Мышцы качаются, знаешь, нормально. Но сегодня надо что-то такое, бо мне что-то кашель не сподобалось. Что не пішла? А ты дивись якусь кастрюлю? Ти дивися. Бо це маленька, це знаєте, не можу йти на супу зварити. Ні, це буде 430 має чисту воду, бо це може на 5 кусів хіба. Ні, він запопив з вазон. Він пив перше. Да. Телефон, Павлик. Вечером помою и все. Где его? Он текало, ну? Да, цей телефон для твоєї купли. Любу екстремну зйомку надзірати.